доганяє, догнав. Стоп, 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 стоп. Сигналь! Сигналь! Пи-пи! Там туристи просто шашпанили. Ой-ой-ой! Він до нас іде? Ні. Ні, окей. Давай, пі-пі. Просто ми ж... Стоп, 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 окей. Цікаво, що там ті люди. Надо ж подивитися. А нам не можна виходити, я дивлюся. Бля, мене аж в жар кинуло. Та, конечно, а прикинь, що подивитися. Ну, пішов, да. Ну, не а там хоч дітей... Стоп, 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 стоп! Стоп, стоп, стоп. Він іде сюди, іде сюди, іде сюди. Нет, нет, нет. Миша, не бачиш? Вперед, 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 гоу, гоу! Дивиться, дивиться, гоу! Let's go! Let's go, let's go, let's go! Подобається, такий атракціон. Так, а там дітей тут не було, я не розділяю.